Всім привіт! У цьому відеоуроці ми будемо створювати анімацію 3D-логотипу без будь-яких плагінів. Буду вдячна за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію. Називаємо її Main. Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 4 секунди. Створюємо ще одну композицію, називаємо її лого. Перетягуємо цю композицію, логотип у форматі PNG. У мене логотип великого розміру, тому я підкоригую його за допомогою Scale, нажимаючи S на клавіатурі. Закриваємо цю композицію, переходимо у Main і перетягуємо сюди композицію лого. Ставимо позначку у поле 3D Layer. Якщо у вас немає цієї позначки, нажимаємо Toggle Switches або F4 на клавіатурі для того, щоб перемикатися між двома режимами. Додаємо на композицію Effect, Brightness and Contrast. Переходимо у вкладку Effects and Presets. Якщо у вас немає цієї вкладки, ви можете її увімкнути у пункті меню Window. Виставляємо Brightness мінус 150. Виділяємо композицію. Нажимаємо P на клавіатурі, розкриваючи Position. Нажимаємо правою клавішою миші та обираємо Separate Dimensions. На вісь Z Position ми зараз будемо додавати Expression. Для цього, зажимаючи Alt на клавіатурі, нажимаємо на секундомір лівою клавішою миші. І у нас відкривається вікно для введення Expression. Вводимо сюди індекс. Нажимаємо в будь-якому пустому полі. Зараз будемо композицію копіювати за допомогою комбінації клавіш Ctrl-D, створюючи таким чином 3D-ефект. І кожен наступний шар буде зміщуватись по осі Z на 1 піксель. Кількість копій залежить від ефекту, який ви хочете отримати в кінцевому результаті та від потужності вашого комп'ютера. Тому що чим більше ми будемо робити копій, тим більше буде навантаження на комп'ютер. Ми сьогодні зробимо 50 копій, ви за бажанням можете зробити 30, і цього теж буде достатньо для 3D-ефекту вашого логотипу. Згортаємо, копіюємо через Ctrl-D 3 рази, виділяємо 5 копій. Ще раз копіюємо, виділяємо всі 10, зажимаючи Shift, і робимо ще 4 копії. Разом у нас вийшло 50 копій. Переходимо на перший шар і видаляємо ефект Brightness and Contrast. Ми можемо приховати всі шари, крім першого та останнього, щоб вони нам не заважали. Для цього ми нажимаємо на другий шар. Переходимо в кінець, зажимаємо Shift і нажимаємо на 49-й. Ставимо ось цю позначку і відмічаємо таким чином, які шари ми хочемо приховати. І нажимаємо ще ось цю позначку. І вона тепер приховує всі шари, які ми відмітили. У нас зараз залишається тільки перший та останній. Додаємо на перший шар ефект Light Sweep. Shape змінюємо на Smooth. Sweep Intensity ставимо 50. Edge Intensity ставимо 100. Переходимо на другу секунду. І перетягуємо маркер у місце, звідки буде починати свій рух промінь світла. Ставимо ключ. Нажимаємо U на клавіатурі, щоб розкрити ключі. Переходимо на 3 секунду і 15 кадрів. Перетягуємо маркер по траєкторії, по якій буде рухатися промінь світла. Виділяємо ключі, нажимаємо F9.
згортаємо, нажимаємо правою клавішею миші, обираємо New, Solid та створюємо наш бекграунд. Перетягуємо вниз, додаємо ефект Gradient Ramp. Ramp Shape змінюємо на Radial Ramp. Обираємо колір, створюючи градієнт. Перетягуємо цей маркер в центр. Зменшуємо композицію, прокручуючи колесо мишки. Інший маркер тягнемо вниз. Щоб повернути розмір композиції до розміру вікна, нажимаємо Fit. Ramp Skate ставимо 200. Виділяємо останній шар, додаємо ефект Drop Shadow. Distance ставимо 40. Softness ставимо 100. Створюємо камеру. Нажимаємо правою клавішою миші New Camera. Виставляємо 35 мм, нажимаємо ОК. Створюємо 0 об'єкт. Правою клавішою миші New 0 Object. Називаємо Camera Control. Ставимо позначку 3D Layer. Прив'язуємо камеру до 0 об'єкта, беремо за ласо і тягнемо до Camera Control. Виділяємо 0 об'єкт, нажимаємо S на клавіатурі і зажимаючи Shift нажимаємо R. Переходимо на нульовий кадр. X Rotation виставляємо 40. Y Rotation теж виставляємо 40. Тепер ми бачимо наш ефект 3D. Scale ставимо ключ. Переходимо на третю секунду. Scale виставляємо 70. X та Y Rotation ставимо 0. Виділяємо всі ключі. Нажимаємо F9. Згортаємо. Анімація нашого 3D-логотипу готова. Ви можете покроково повторити або звернутися по допомогу за контактами, що вказані в описі до цього відео. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Якщо у вас є побажання щодо тем наступних відео, пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую за увагу!